Всім доброго дня, з вами канал Zagan TV, я Олександр. Продовжуємо грати на карті Ягодна. Купив я Т-150 із того, що продав врожаю. Зараз я вам покажу, що я там отримав. Мої прибутки, мої доходи і мої витрати. І так, доход від продажу сої на 76 тисяч було продано. Потім я ще купляв, на нову техніку 67, це там і культиватор, і сівалку купляв, бо, оказується, я раніше сівалку взяв в оренду. Заробітна плата мінус 2 тисячі, і на всякі добрива і насіння пішло мінус 3 тисячі. В принципі, зовсім так непогано. А попередніх днів що в нас там? Продажа техніки, то не то. 64 тисячі. Я перед цим молотив пшеницю, і на пшениці 64 тисячі вийшло. Соя все ж таки вигідніша. Т-150 40 тисяч стоїть, двигун буде стандартний на 165 кінських сил. Можна було купити дорогшого Т-150 і поставити на того Т-150 потужнішого трошки двигуна, і він сам на старті вже був би. Але будемо їздити цим. Так, це наша сівалка. Ще там деякі точки я зробив, подокуповував на карті. Потім трошки покажу. А зараз будемо сіяти. Вибачайте за дуже голосний звук трактора, він просто реве, як не знаю. Він дуже гуде сильно. Робіть тикше, чи може я в настройках зараз звук техніки зменшу. Так. Громкость техніки, хай 30 буде. Поки цей Т-150. Застав трошки крила. Так. Включити треба меню. Ой, не то. Соя. Я, мабуть, знову буду сою. Можна попробувати, що таке. Це я тут не можу, да. Сівалку я не ту купив. Я купив, що потім подальшому хочу попробувати і моркву посіяти. Будемо пробувати ми. Так, їдемо. Т-150 хоч по цьому полі їздить може. Ще на яких швидкостях сіє. Нічого собі. Так, 30. Взагалі можна сівалку хіба так сіяти? Я ж нажав В кнопку, чому воно не піднялося? А тут просто все на Б. Ясненько. Вверх уже він не так іде. Так, поставимо, хай це наймит робить. Кстати, в комбайні в мене ще є. Треба буде зараз сюди шишиву підігнати. ДТшка наша. Цього прицепа треба продати. Він мені, скажімо, не помагає поки що нічим. Я краще ще одного куплю, 2 ПТС. Хай стоїть. Так, розвертається, звісно, по блатному. Не будемо на це звертати увагу. Ще на 10 тисяч я міг би продати сою все ж таки. Я не вважав це. Було б 86.
І це при тому, що в мене ізвісні по всьому полі розкидана. Так, МТЗик. Да, МТС є сівалку і йде помаленьку. Я не знаю чому так. Ну нехай сіє. Так, а ззаду ще щось можна підчепити, мені цікаво що. На тесту на детесті зараз під'їду, поставлю, відчіплю культиватора. Ось ці два пункти я поставив, які полегшать мені життя в рази. Так, не забуваємо підписуватись на канал. Т-150 так і не в змозі тягати навіть ось цю розкидалку ізвісті. Як би це не було дивно. Знов цей щось робить. Ну я в шоці з цього МТЗ-ста, звісно. Що він зробив? Він хоч до кінця дійшов. Цього МТЗ треба використовувати тільки на якісь... Не знаю. Не можна йому давати... ...таких робіт. Це сам мод так прописаний більше всього. Буде це все ДТшка робити. Т-25 просто, мабуть, буде там буксувати. Я так думаю. Надіюсь, це... О! Ще одне чудо. Що це таке вони роблять? Я в шоці просто. Він, мабуть, розвернутися ніяк не міг. Все-таки тут це поле тіснувати. Чудики, просто чудики такі, що капець. В одну сторону тільки пройшовся, все. Так, я там трошки пропустив. Зараз ДТшка побіліє, вже біленька. Сама дотяжка не особо той тягне.
Може, під горку не любить їздити. Господи, що він знов робить, цей водитель? Не трактористи, якісь сатаністи просто. Ні, теж, звісно, не золото. Але справляюся краще. Не йому найміта, що він зараз буде робити. Фантастика. Загрузно, що він буде робити. Поля дуже криві, мабуть, все-таки через це. Да, це сівалка Супермен. Десятим цим управляти було ще якось так непросто. ДТшка там нормально все нібито. Я не знаю, яку роботу цьому МТЗу давати. Кругом так якось які робить, що це капець. Ти мене опирскувачі тягати. Прицепа. Так, дійсно, що буде робити? Пирскувача тягати буде, да. Прицепа. Але дебіла кусок. Що це він у біса робить? Ще тут вся техніка, я бачив, плугить по-своєму.
Так. Не знаю, яку навіть ще роботу їм дати. Це 150-й гнижає вже. Ох, а що йому? Дурів трактора повно. Кончений тракторист навскосяк сіє. Продам цю сівалку, мабуть, і теж куплю таку саму, як до того. До 150-го. Почне тут таке витворяти. В общем, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Куди він поїхав? Всього вам хорошого і до побачення.